Вітаю, друзі! Думаю, усі ви знаєте цих непересічних комах – богомолів. Богомоли – просто боги маскування. Майже всі види цього ряду наділені здатністю імітувати вигляд об'єктів з їхнього звичного середовища. Проте маскуються вони не тільки для того, щоб сховатися від хижаків. Богомоли й самі є активними хижаками і мімікрію використовують для ефективного полювання. Наприклад, ось ця красуня на світлині – богомол виду Емпуза смугаста. Ця особина вдало імітує суцвіття кермеку звичайного, на якому полює. А ось ця, напевно, зазвичай робить засідки в заростях сухої трави. Цей ось богомол, диявольська квітка з родини емпузових, зазвичай маскується під сухий листочок. Як і цей малюк – гестіазула брунеріана з родини гіменоподів. Та найяскравішими представниками ряду, які дійсно посідають перше місце в переліку гарнюнь, особисто я вважаю представників роду гіменопус. Цих комах називають орхідейними богомолами. Незвичайне забарвлення, вирости на кінцівках, червці та голові роблять їх схожими на квіти. Зазвичай вони влаштовують засідки на яскравих суцвіттях тропічних рослин, зокрема рододендронів та орхідей. Вони завмирають у вигляді квітки і терпляче сидять в очікуванні комах-запилювачів. Молоді богомоли навіть здатні виділяти суміш хімічних речовин, що імітує феромони медоносної бджоли. Так вони підвищують ефективність полювання, зазиваючи до себе смачну здобич не тільки виглядом, а ще й запахом. Цікаво й те, що гіменопуси, особливо гіменопус коронатус, можуть імітувати вигляд кількох різновидів квіткових рослин. Забарвлення комах залежить від того, які квіти переважають у їхніх мисливських угіддях. Як я завжди повторюю, світ сповнений цікавинок, і я маю для вас ще безліч захоплюючих історій про них. Тож до нових зустрічей і до нових див!